Під Міністерством охорони здоров'я сьогодні погрожували пролити кров хворі на гемофілію. Як дорослі, так і діти прийшли під відомство, аби продемонструвати, до якого стану їх довели чиновники, які досі не можуть закупити препарати для згортання крові. Причому ті, які передбачені ще на поточний рік, із МОЗу до людей вийшли, але гарними новинами так і не втішили. Міністра! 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 Тримаючи у руках плакати, проте ледь тримаючись на ногах, хворі на гемофілію прийшли сьогодні вже не просити, а вимагати порятунку. Бо у МОЗі досі не можуть провести тендер по закупівлі медпрепаратів для цієї групи пацієнтів. Останнього разу Артем отримував так необхідні йому ліки аж у січні. В лікарні обмаль фактору, в лікарні лікар кажучих фактору – це для ургентних ситуацій, тобто аварія, операція. В ідеальному варіанті, так як у всьому світі, це фактор лежить в мене вдома, ці ліки лежать в мене вдома в холодильнику, і якщо я відчуваю якісь проблеми, кровотечі виникають, м'язи, суглоби, тоді я починаю їх приймати. В аптеках таких препаратів у вільному доступі немає, тому часто люди йдуть на крайнощі і дістають життєво необхідні їм ліки на чорному ринку, здебільшого вже прострочені. Вже я довго пригаю і бігаю, тоді мені нога починає боліти. Да. І потім новим лікарство. Да. І якщо я буду часто футбол грати, то менше лікарств залишиться. Аркадію матір не дозволяє грати у футбол, бо ліків лишилося обмаль. Жінка роздобула їх через благодійні організації у Росії, бо вітчизняний МОЗ не забезпечує її сина медикаментами ще з минулого вересня. Мало того, що ліки не видаються особисто, так ще й у лікарнях їх не допросишся. Да, та же профілактическое лечение, но почему на руки нельзя дать? Вот почему в нашем, вот именно в Украине не хотят давать на руки? Я же не собираюсь продавать там. Чем лучше домашнее лечение? У него произошло, он гуляет, пришел, у меня нога заболела. Я ему раз там в течение получаса, пока там подготовились, руки помыли и так далее, вколола. То есть пока мы до больницы добрались, пока мы там очереди отстояли везде, пока справки пособирали, то есть, понимаете, проходит 6 часов, он уже кричит от боли. А эта боль, даже сделали укол, она еще будет 3-4 часа, он будет кричать, ну, ему больно. Гемофілія – це коли погано згортається кров, найчастіше призводить до інвалідності внаслідок частих крововиливів у суглоби. В Україні 2600 таких пацієнтів, ліками забезпечені лише 10%. І державі поки що на них байдуже. Не зміг дати чіткої відповіді на конкретні питання і директор фінансового департаменту МОЗу, який таки вийшов до хворих людей. Чому міністерство при наличі грошей такою тягомотиною займається? Люди гибнуть, становятся инвалидами. Значит, идет сверху указание. Не. Ну, для чего так? Ну, а как по-другому? Деньги лежат, вы не можете препараты купить. Я думаю, что позиция будет такая, что нам не стоп от месяц. Ну, максимум может быть грудень. Там, відповідно до календарного графіку поставки. Утім, людей, у яких кожен день на вагу золота, розмиті відповіді не влаштували. Вони хочуть сісти із чиновниками за стіл, щоб змусити їх якомога швидше покінчити з паперовими справами і перейти до реальних, яких поки що не видно.